підтримки енергетичної компанії ДТЕК. Село Булахівка знаходиться в 20 кілометрах від Павлограда. Якщо заїхати глуб, то відкриваються ландшафти Східної України. Отже, мешканці села придумали зробити тут туристичний маршрут, аби місцевих розважати та гостей запрошувати. По ту сторону у нас починається мішаний ліс і далі йде чистий сосновий ліс. Учитель біології пані Наталя проводить першу екскурсію. У глиб лісу можна попасти трьома стежками. Перша зупинка – це зупинка біля 400-річного дуба. Далі ми проходимо, у нас йде стариця Самари, заплавні луки, тоді переходимо до галявини орхідей і закінчується цей маршрут біля чистої криниці. А якщо пощастить, гості зможуть побачити занесених у червону книгу птахів. Досліджувати їх сюди часто приїздять іноземці, додає пані Наталя. Наприклад, з Англії до нас приїздить Пол Бредбір, він працює у нас в Дніпропетровську, він орнітолог-аматор. Приїздив не так давно Вейн із Америки. Починатиметься ж сільський туризм з екозони на шкільному подвір'ї. На цьому майданчику все зроблено з деревини. У теплий період року тут проводитимуть уроки й майстер-класи. Пальчик отак і затягуємо. Ось дивись, ми держимо так. Дітей вчать робити поробки з кукурудзиння, мотанок та бджілок. Ділаємо три полоски по 1,5 сантиметра десь отак. Отакі? Да. Це пчолка, ось її крилишка, ось її лапки. Рожка і тільце. Буду навчати маму і тату, як робити тих пчолок. Народне мистецтво, воно відроджується і дітям інтересно, і стараємося, щоб воно верталось, щоб воно не загубилось у нас в дальнішому. Туристичні тропи та вулична майстерня – це проєкт конкурсу «Громада своїми руками». Учителі виграли міні-грант. Коли все село дізналося про їхню ідею, до проєкту приєдналися фермери та сільрада. Вирішили поруч з екозоною побудувати два майданчики. На спортивному поставили баскетбольне кільце, тренажери та турніки, а на ігровому – гірки та гойдалки для малечі. Це фізичний розвиток для дітей, це для батьків, ну, дуже добре, тому що в селі, ну, що дітям робити? А так розвиваються дітки, граються весело, спілкуються. Вони менше будуть за комп'ютером сидіти, менше ті планшети, телефони, вони будуть займатися тут, група продовженого дня буде тут відпочивати. Юні спортсмени кажуть, що давно мріяли тренуватися на свіжому повітрі. От ми тут тренуємося там перед змаганнями і перед всіма остальними учасниками. Мені дуже подобається цей майданчик, він дуже кльово його зробили, дуже суперовий. Шкільне подвір'я приводили до ладу усім селом, розказує директорка школи. Хто працею допомагав, хто транспортом, хто організовував роботу. У результаті зробили навіть більше, ніж задумали. Писали проект на 50 тисяч гривень, а вийшов на 120. Коли ми будували нашу еколенд, на лавочках вже відпочивали і нас навіть просто морально підбодрювали. І наші досвідчення, як я говорю, або люди пенсійного віку. Дуже приємно, коли ти за бороди, а тебе підбодрюють і говорять, які ви молодці. Саме головне, що це робиться спільними зусиллями. Зусилля жителів громади, активної громади, зусилля влади, зусилля бізнесу, крупного бізнесу, такого як ДТЕК, ініціювавши цей конкурс, і зусилля місцевих фермерів, підприємців. Конкурс «Громада своїми руками» проводиться у 7 регіонах України. У містах та селах, де працюють шахти та теплоелектростанції компанії ДТЕК. Це Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Вінницька, Івано-Франківська та Львівська області. Фінансування конкурсу цього року збільшено майже втричі і складає 14,5 мільйонів гривень. Переможцями конкурсу стали мешканці села Богдано-Вербки. Тут батьки будуватимуть спортивно-ігровий комплекс, поки розчищають площу під ігрову зону. Отут ми поприбирали, буде футбольне поле і баскетбольна теж площадка. Там пісок завезеться і буде, ну, класно. У селі дітям гратися було ніде. На побудову дитячих майданчиків грошей не вистачало. Тому мешканці написали проект і виграли кошти в конкурсі «Громада своїми руками». Тепер поставлять гойдалки, карусель, пісочницю та огорожу.
А поряд з ігровим майданчиком ще й спортивний збудують. Це вже ідея сільради. Тут буде стадіон і площадка волейбольна сюди, а тут буде смотрова. Ну, тобто є любителі погуляти в футбол, а є любителі на це подивитися. Тетяна Козьменко у Богдана Вербках мешкає лише 2 роки. Вона переселенка з Донецька. У сім'ї 9 дітей, 5 з них прийомні. Радіє, що тепер для малечі буде у селі розвага. Чим во дворі грязі лазять, і там непонятно, чим, то краще пусть вони сюди приходять і грають, звісно. І з остальними дітками спілкуються, і так розвиваються. Мешканці Богдано-Вербок беруть участь у конкурсі вперше. Планують подавати заявки ще. Взагалі конкурс «Громада своїми руками» проводиться у селах 2-й рік, а в містах вже 6-й рік поспіль. А це вже майстер-клас із краси у Павлограді. Необхідно зараз провести поверхностний пілінг для більш глибокого очищення. Олена – власниця салону краси. У б'юті-індустрії працює 10 років. Вважає, що і молодь, і досвідчені бізнесмени потребують підтримки. Тому заснувала клуб ділових жінок. Проводить безкоштовні консультації та допомагає знайти роботу. Свого приміщення клуб не має. Олена з подругами взяли в оренду офіс у торгівельному центрі. Зараз ведуться будівельні роботи. Я думаю, що вони вже будуть скоро окончені, і ми зможемо приступити вже до планування. К дизайну, благоустройству, скажімо так. Жінки подали заявку на конкурс «Громада своїми руками», аби виграти гроші на меблі та облаштувати свій клуб, а по-сучасному – хаб. У результаті отримали 50 тисяч гривень, а ще їхню ідею визнали однією з 5 найкращих по всій Україні. Цей центр наш, він універсальний. Ну, во-первых, у нас много экспертов уже и в городе, которые могут делиться своими наработками в создании общественных организаций. Люди, которые что-то уже знают, уже профессионалы своего дела, смогут делиться в своих тренинговых программах и мероприятиях. Найкращих серед переможців національне журі обирає уже 2-й рік поспіль. Це проекти, на які, окрім виграних грантів, автори отримують додаткові гроші. Люди активні, люди хочуть об'єднатися, і вони прописують вже в своєму плані, що у них є ідеї, з якими вони можуть подаватися донорам, створювати нові проекти. До журі увійшли журналісти, громадські діячі та гравець команди «Шахтар» Тарас Степаненко. Ведуча каналу «Україна» Анна Панова запевняє, що цього року ідеї ще цікавіші, а вибір складніший. На розгляд журі потрапили 268 проєктів. Створення комфортних умов для хореографічного ансамбля. Тобто це ті проєкти, які говорять про те, що рівень потребностей людей вийшов за предели якихось базових потребностей. Їх цікавить вже духовне. І це замечательно. Населення України за останні 25 років привикло до того, що все вирішується за них, десь в Києві. А зараз у них є можливість почувствувати і повірити в те, що вони самі на своєму місці можуть змінити життя к лучшому. Журі сподобався проєкт створення екскурсійного маршруту для дітей у заповіднику в Івано-Франківській області. Розвивати рідний край, спасать диких животных, поправили у них вольеры, места для зимовки и так далее. И привлекать детей, привлекать туристов таким образом, ну, мне показалось это интересно. Хотіли підтримати й молодь і обрати кращі проекти у різних регіонах, учасниках. Якщо у нас не буде молодіжі, извините мене, як же ми будемо розвиватися далі? У результаті перемогли такі 5 проєктів. Автори з Білозерська на Донеччині отримали 100 тисяч гривень на теплоізоляцію бетонних плит. Жінки з Павлограда на свій хаб виграли 80 тисяч гривень. Молодь з Білецького на Донеччині додасть до проєкту 60 тисяч. І на Західній Україні у 5-ірці найкращих – біологи Галицького заповідника та сільські футболісти з Вінниччини. Сільські футболісти з Вінниччини будують стадіон. Уже встановили футбольні ворота. Тепер готують траншеї під спортивний комплекс. Тут будуть турнік, бруси та дошка для качання преса. Колись була, напевно, мусорка, а тепер для діток спортивний майданчик. Будемо приходити з дітками, будемо займатися. І, напевно, що і нам, таким дорослим, також треба трішки приводити себе в форму.
Спорт у селі полюбляють. Проте належних умов для тренувань на вулиці не було. Тепер же за допомогою конкурсу «Громада своїми руками» ситуація зміниться. І село вдасться осучаснити, запевняє сільський голова пані Ірина. Щоб максимально зробити село, яке не відрізнялося б нічим від міста. Щоб діти могли користуватися всім тим, що в місті. Малі гранти від ДТЕК в Заозерному отримали автори відразу двох проєктів. Поруч зі стадіоном уже зробили дитячий майданчик. Тепер у селі є сучасні гойдалки та гірки. Мешканці разом працювали над двома проєктами. У мене самої теж є двоє діток, є старший син, який може дійсно займатися тут. На стадіоні планують ще й траву посадити та зробити футбольну розмітку. До фінансування проєктів підключилися сільська рада та місцевий бізнесмен. Окрім цього, цей проект сподобався і футболісту команди «Шахтар» Тарасу Степаненко. Тарас голосував за заозерненців під час вибору 5 найкращих проєктів. Я хоч і в місті жив, але інфраструктури катастрофічно нам не вистачало. Ми виходили во двор, просто знаходили якусь там більш-менш рівну прямоугольну площадку, ставили, знаходили булыжники побольше, це були для нас ворота или на гараже рисовали ворота и так играли в футбол. Вижу, что сейчас строятся там искусственные площадки футбольные или просто там какие-то игровые зоны, где это все правильно. У результаті на виграні додаткові гроші у селі хочуть ще й вуличні тренажери поставити. Сьогодні ми бачимо вже ті проекти, які реалізуються. Очень большое количество людей получают от этого улучшенное качество жизни. Мы уже все-таки думаем о развитии, что надо развиваться, надо развивать культуру, надо развивать спорт, надо думать об энергоэффективности. Село Степашки неподалік від Заозерного. Його мешканці також учасники конкурсу. Вирішили собі дитячий майданчик збудувати прямо біля річки Південний Буг. Бабусенька, бабуся, до серця привернулася. Більшість діток вони приходили сюди з батьками, але тут був такий необладнаний пляж. Були випадки, що ранили дітки ножки, не було їм як і де розважатися. Лише на розчищення берега пішло 2 тижні. Треба було й кущі вирізати, і сміття вивезти, розповідає авторка проєкту. Жінки із будинку культури, жінки, які працюють в дитячому садочку, жінки, які працюють в соціальній сфері, брали лопати в руки, брали сокири, зачищали берег, викопували ці траншеї, які призначені для укріплення майданчику. Баз відпочинку тут багато. І дитячі майданчики були там. Тепер є гойдалки на прибережній смузі. Як для гостей, так і для місцевих, пояснює пан Василь. Постало питання, щоб зробити зону відпочинку для наших односельців. Сільській раді грошей на майданчик не вистачало, тому люди й подали заявку на конкурс «Громада своїми руками». У Ладижині тим часом святковий концерт. Фольклорний колектив виступає у новому вбранні, яке пошили на гроші, виграні у конкурсі. Це спідниця називається. Лахта така, ну, запаска, бо запаска. Ми щасливі, ми не такі вже багаті, але ми багаті душею, бо ми тримаємо в серці пісню. І отакі ще й гарні доносимо до глядачів. Глядач не просто хоче почути, він ще хоче побачити. І ну, це ж естетичний смак, естетичний відгук від глядача, ну, а нам тим більше приємно. Вишиванки, плахти та очіпки – це лише частина закупленого. Цьогоріч учасники конкурсу «Громада своїми руками» могли поборотися за великі гранти – до 200 тисяч гривень. Це нововведення конкурсу. І колектив Ладижинського будинку культури виграв такий грант. Окрім сценічного одягу, закупили сучасну апаратуру – колонки, мікшер та підсилювач звуку. Мощністю вона 650 Вт, це транзисторна система. Це основа як будинку фундаменту, так і саме басова система. Тепер можна грати якісну музику як у парку, так і у будинку культури, кажуть артисти. За підтримки енергетичної компанії ДТЕК.